Мої вітання глядачам Академ ТВ в інформаційній програмі «Об'єктив» огляд найважливіших подій. Останні новини від наших репортерів. Перемога над ядерною небезпекою. Сьогодні в Україні відзначають День ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС. В 100 метрах від реактора, так, на екскаваторі вбирали землю там. Старість у радість. Новорічна благодійна акція покликана зібрати подарункові набори для одиноких людей похилого віку. У нас город добрих людей, всі допомагають. Для ліквідаторів Чорнобильської катастрофи 14 грудня – наш день перемоги. Адже завершилось будівництво бетонного саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком. Сьогодні на Сумщині вшанували загиблих ліквідаторів. Мітинг реквієм відбувся біля меморіалу у сквері чорнобильців. А живі герої приймали привітання та подарунки від влади. Докладніше далі. Людство рятували 7 місяців. Тисячі добровольців з усього Радянського Союзу відправлялися у ядерне пекло, аби зупинити трагедію. Наслідки цієї боротьби ліквідатори відчувають і нині. Багатьох уже немає в живих, а ті, хто залишився, страждають від хвороб, що спровокувала радіація. Приймав участь в ліквідації последствий аварії у 86-му році. В 100 метрах від реактора, так, на екскаваторі вбирали землю там. Отразилось, ну, нема здоров'я, нет здоров'я взагалі. Ви знаєте, лікарства є, але їх це саме, дуже мало, на всіх не вистачає. І 18 тисяч у Сумській області за 25 років все вмерло, це багато. Найбільше уваги вони отримували у перші роки незалежності. Часи змінювалися, кожен наступний уряд не виконував те, що обіцяв попередній, бідкаються чорнобильці. Звісно, проблеми лишаються сьогодні. Текущі проблеми, які потрібно вирішити не на рівні області, а на рівні держави. Проблем маса. Пенсійне забезпечення почалося, уравніловка пішла. Ті люди, які були в Чорнобилі в перші дні 86-го року, получають мінімалку. Ті, які були і мали хороші зарплати до Чорнобиля, получають максимальну пенсію. Тобто несоответствие. За статистикою, саме у Сумській області проживає найбільше постраждалих від аварії на ЧАЕС – понад 14 тисяч. Стаціонарним лікуванням охоплено усіх, хто цього потребує. Втім, говорять чиновники, турбуються не лише про здоров'я. Сумщина у лідерах із забезпечення чорнобильців житлом. Протягом минулого року 61 родина отримала квартири. І це не межа. Саме приємна новина для наших ліквідаторів, для постраждалих чорнобильців – це те, що наприкінці цього року за державною програмою були виділені кошти в сумі близько 4 мільйонів гривень, і вже 9 квартир нашим чорнобильцям кошти пройшли через органи державного казначейства, і за 4 квартири ми чекаємо на перерахунок. Наконец-то в этом году впервые началось понимание между властью и чернобыльцами. Первый губернатор, который начал слышать чернобыльские организации. Ще одним подарунком до 14 грудня стала презентація книги пам'ятки «Крізь вогонь і терни», яку допомогла видати обласна адміністрація. Щодо майбутнього, то влада має намір збільшити фінансування програм для чорнобильців, зокрема тих, де йдеться про пільгове медичне забезпечення. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Прокурор області Руслан Білокінь зустрівся з журналістами. Резонансний злочин, що стався у Сумах і сколихнув усю Україну, вбивство настоятеля Троїцького собору отця Трифілія, став головною темою прес-конференції. Робочі версії, які б могли стати мотивом злочину – хуліганство, помства, сімейні негаразди та конфлікт на релігійному ґрунті. Ми перевіряємо всю інформацію, яка надходить на сьогоднішній час до нас. Уважно моніторимо і інтернет, і блоги, і коментарі, які є, з метою отримання будь-якої інформації, яка може пролити світло на цю подію. Як стало відомо, минулого року на отця Трифілія було скоєно 6 хуліганських нападів одними й тими ж людьми. Суд першої інстанції виніс рішення по справі. За рішенням місцевого суду, одному і іншому було призначено міру покарання 5 і 4 місяці арешту відповідно. Не погодилися з цим рішенням ні потерпіла сторона, ні підсудні. Вони оскаржили, апеляційним інстанцією було скасовано рішення і направлено на новий судовий розгляд. І справа повинна була б розглядатися 18 числа поточного місяця. Отже, і ці люди нині під підозрою. Щодо вбитого настоятеля, в інтернеті поширювалася інформація про його нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Тому журналістів цікавило, чи надходили до правоохоронних органів заяви про розбещення неповнолітніх потерпілим. І чи розглядається такий мотив вбивства? Перше, подібних заяв не надходило. Друге, ці слухи у вигляді коментарів, блогів і таке інше ми перевіряємо як робочу версію.
Слідство триває, а у Троїцькому соборі віряни готуються до прощання зі своїм священником. Ігор Стельцов, Микола Ніколаєнко, АТВ. У вогні загинуло літнє подружжя. Трагедія сталася у передмісті Конотопу в селі Підлипне. За попередніми висновками фахівців, причиною загоряння стала необережність при палінні. Пожежу побачив сусід подружжя увечері. На той час вогонь вже поширився на значну площу будівлі, в якій під одним дахом знаходились кухня та гараж. Чоловік намагався допомогти господарям, проте на заваді став вогонь. Подьори не можу відкрити, а дихати нічого. Я в ці до лікон підбіг, стукав грівкам. Ліквідували пожежу конотопські вогнеборці, які залучили на гасіння три автоцистерни. В будівлі вони знайшли обгорілі тіла – літнього чоловіка та його дружини. За висновками фахівців, осередок загоряння виник у спальні, де знаходився чоловік. Припустимою ж причиною стала необережність при палінні. Біля обласної прокуратури відбувся невеликий урочистий мітинг з приводу відкриття меморіальної дошки легендарному прокурору Сумщини Івану Пістуну. На заході виступили ветерани прокуратури, судді, адвокати, люди, які добре знали Івана Ілліча. Іван Пістун обрав юридичну спеціальність ще зі шкільної лави, вступивши у 1939 році до Харківської юридичної академії. Однак війна не дала змоги закінчити навчання. На Волховському фронті у 42-му він, отримавши тяжке поранення, був демобілізований. З липня цього ж року працював помічником прокурора. На протязі 20 років очолював відомство прокуратури області. Зробив величезний вклад в розвиток, розбудову прокуратури, органів правоохоронної системи Сумщини та України в цілому. Працював прокурором на Полтавщині, Тернопільщині, а у 1965-му Івана Пістуна призначили прокурором Сумської області. На Сумщині він пропрацював два десятки років. Без минулого, без тих людей, які стояли у підвалі, можна сказати, прокуратури в цілому і України безпосередньо немає і сьогодення. Наскільки ця людина пройшла війну, пройшла післявоєнні ті роки, те лихоліття, яке було. Колеги та товариші по службі згадують Івана Ілліча тільки з теплотою. Кажуть, був небагатослівним, але одразу розумів суть проблеми. Незважаючи на професію, мав веселу вдачу. Тож приємно, що така людина залишиться у пам'яті сумчан. Ігор Стельцов, Микола Ніколаєнко, АТВ. Життя без БТІ. З 1 січня 2013 року Бюро технічної інвентаризації позбавляють більшості повноважень. Натомість їх передадуть спеціально уповноваженим органам виконавчої влади – Міністерству юстиції та його територіальним управлінням. Далі докладніше. Із нового року на зміну БТІ приходить Укрдержреєстр, який буде займатися усіма процесами щодо оформлення нерухомого майна, у тому числі земельних ділянок та пов'язаних із цим обтяжень, зокрема іпотек. Центрів, які переберуть на себе основні функції БТІ, на Сумщині буде 20. Всі реєстраційні служби забезпечені належними приміщеннями та відповідною комп'ютерною технікою. На завершальній стадії перебуває кадрове забезпечення даних служб. З детальною інформацією щодо місця знаходження даних служб громадяни можуть ознайомитись на веб-сайті Головного управління юстиції. Після нововведень, запевняють посадовці, оформити майнові права буде значно простіше, оскільки усю інформацію зведуть в єдиний реєстр. Таким чином, необхідність отримувати численні довідки у різних місцях відпаде. Сама ж процедура оформлення документів займатиме щонайбільше 2 тижні. До того ж, реєстрація майна буде здійснюватися на тій території, де воно і знаходиться. Якщо, наприклад, земельна ділянка або об'єкт нерухомості розташований в Краснопіллі або Краснопільському районі, то державну реєстрацію речових прав стосовно даного об'єкта буде здійснювати реєстраційна служба Краснопільського районного управління юстиції. Обласна, міська і Сумська районна реєстраційні служби розмістяться в одній будівлі за адресою Воскресенська, 13/7. Анна Світлична, Микола Ніколаєнко, АТВ. Перше з низки зимових свят – вечорниці на Андрія. Їх вирішили влаштувати у бібліотеці імені Шевченка. Сумські студенти організували справжнє традиційне святкування з піснями, жартами і навіть ворожінням. Саме з Андрія і починається низка зимових свят. Андрій Первозванний – один з перших апостолів Христа. За свої добрі справи був наділений здатністю зцілювати людей. Тож саме 13 грудня вшановують його пам'ять. А ще у ніч на Андрія чекали справжніх див.
І старі люди теж казали, що у цю ніч, якщо дуже вірити, то можна не тільки зцілитись, а й попросити щось такого, що буде дуже важливе в житті. Дівчата ж збиралися на вечорниці. Співали, вишивали та пряли, ліпили вареники. І, звісно ж, ворожили насуженого ряженого. Пишеш ім'я хлопця, багатьох хлопців, які тобі подобаються, лежиш під подушку, і утром встаєш, витягуєш папірець, і який тобі попадеться, ну, той твій і сужений. Або, наприклад, наливаєш якусь блюдце чи чашку водичку, ложиш дерев'яне щось, або олівець, або щось, щоб масток вийшов. Хто тобі приснеться на ніч, ну, той твій і сужений. І все ж це свято найбільш імпонує хлопцям. Адже саме в ніч на Андрія вони могли нарешті побешкетувати від душі, проявити свій чоловічий характер. Наприклад, зламати паркан у сусіда, який їм дошкуляє. Адже за це їх ніхто не мав права лаяти. Ну і, звісно, приходили до дівчат на вечорниці. Співали, жартували, залицялися та їли вареники, які, до речі, також були атрибутом дівочого ворожіння. Ольга Біляєва, Сергій Безлунний, АТВ. Настрій новорічних свят має прийти у кожен дім, а надто туди, де на нього чекають найбільше. «Старість у радість» – така назва благодійної акції, що покликана зібрати своєрідний новорічний кошик подарунків для сумського геріатричного пансіонату. Ініціатори вирішили покласти під ялинку 226 святкових наборів та створити новорічний настрій самотнім бабусям та дідусям. Подробиці у наступному сюжеті. Одного дня Наталя Прийменко, ідейний натхненник акції «Старість у радість», в одній із соціальних мереж натрапила на цікаву інформацію. Так, це проводиться і проводилась в Росії, дуже масштабно. Вона проходить в 70 городах Росії. Там було описано об цій акції, як вона проводиться в Росії, як молодіж збирає подарунки для одиноких людей, які знаходяться в домах престарілих. Власне, відразу у Наталки та її знайомих виникла ідея подібної акції в обласному центрі. Тож за допомогою соціальних мереж дівчата швидко поширили свою ініціативу. Люди приносять і подарки, і гроші нам перечисляють на карточку. І так гроші приносять. От ми вже купили речі теплі. Більше, в чому нуждаються зараз старички, це в теплих речах. Носочки, піжами. Ну, зрозуміло, що ми вирішили ще ко всьому цьому додати сладості, якісь ігрушки маленькі, сувенірчики або чашечки. Загалом ініціатори такого благодійного проєкту мають на меті зібрати 226 подарункових наборів. Адже саме стільки людей похилого віку проживають у сумському геріатричному пансіонаті. Сумщани на акцію відгукнулися, несуть пакунки та перераховують кошти. Підтримують задум і спортсмени. На даний момент до акції приєдналися, крім федерації, BMW-клуб, Mercedes-клуб, Opel-клуб, Forsage-клуб, Fire Street Club, і ребята вже почали збір як подарунків, так і якихось денежних средств. У нас город добрих людей, всі допомагають. Нині активісти зібрали вже понад 2000 гривень та значну кількість речей для подарункових наборів. Акція триватиме до 21 грудня, а перед Новим роком у стінах міського геріатричного пансіонату організатори влаштують справжнє свято. Не будьте байдужими, адже саме завдяки вашій турботі самотні бабусі та дідусі отримують необхідні і приємні серцю подарунки. Анатолій Кравченко, Володимир Ситниченко, АТВ. Це поки що все у новинах. Залишайтесь каналом АТВ. На все добре.